Світлана Лемешко – електромонтер. Навички здобувала не один рік. Тепер відчуває себе впевнено у справі. Я перемотую мотори. Мотори бувають різні. Електродвигуни бувають різні. Робота дуже важка. Але я працюю наполегливо, стараюсь на благо галузі. Останнім часом депутати обласної ради відмовляються надавати погодження на спецдозволи для геологічного вивчення та дослідно-промислової розробки надр. Представники газонафтових компаній все ж розраховують на збільшення буріння та нові ліцензії. Враховуючи ситуацію, яка на сьогоднішній день є в країні, енергонезалежність, ми розуміємо, що треба своїм газом власного видобутку забезпечити наше населення, наше виробництво, тільки газом нашого виробництва. Цьогоріч день працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості відзначатимуть 11 вересня. Ірина Соляник, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.